У студії «Ужинформ» вітаю вас. Мене звуть Олександра Артюхіна. В ефірі програма «ТОП-тема». Міжнародний проект «Вдосконалення стратегії зниження ризиків від стихійних лих у Закарпатській області» стартував 1 березня 2018-го. У першу чергу йшлося про соляні шахти у Солотвині, але у процесі реалізації виникли й певні додаткові завдання, що стосуються усієї області. Загалом проект розрахований на 2 роки, завершиться у 2020-му. Фінансується він на 75% європейськими партнерами. Сьогодні у нашій студії маємо за честь поспілкуватися із міжнародними фахівцями, зокрема лідером проекту Пітером Глерумом, Ширком Мейєром, експертом мережі радників, та Таїсією Симочко, менеджеркою проекту від Агенції регіонального розвитку. Colleagues, welcome to Ukraine. Pleased to be here. Перш за все, пані Таїсія, буду вас просити допомагати перекладати із англійської на англійську. Тож, звертаюся до пана Пітера, вітаємо в Україні, і кілька слів, із чого стартував проект, і взагалі, що в подальшому планується в плані Солотвино. Welcome to Ukraine, and can you say a few words about the project generally and what is planned to do in Солотвино in the future? Yeah. The ImproDirect project is a project of 2 years. We started in 2018 and we are focusing on disaster risk reduction in the Transcarpathian area. What does this imply? Is that we look at how we can make Transcarpathia better prepared and better prevent disasters. Проект триває 2 роки, він почався у 2018 році, як ви вже наголосили, і основним завданням проекту є робота над стратегією зниження ризиків від стихійних лих у Закарпатській області. Що це означає? Це означає, що ми намагаємося знайти рішення, як бути краще підготовленим регіону до різних стихійних лих, які стаються у Закарпатті. We do that by first getting a view of what kind of disasters could happen in Transcarpathia. So we first made an inventory resulting in a map showing the potential disasters which could happen in the area, and then we look at how you can deal with it. Спочатку ми зробили такий короткий огляд тих ризиків, які притаманні Закарпатському регіоні, що може, власне, тут трапитися у цьому регіоні. І вже коли ми маємо таку мапу ризикових регіонів або ризиків, які можуть статися у Закарпатті, ми говоримо про те, як з ними працювати, як ви можете реагувати на них і знаходити рішення. Yeah. Very generic said, it's always that it's better to prevent or be prepared for a disaster than taking measures after the disaster. Одне із таких загальних рішень – це завжди краще бути приготовленим або превентивно задіювати якісь заходи, ніж потім уже залагоджувати наслідки, власне, якихось стихійних лих. Тому ми багато говоримо в проєкті також про превентивні заходи. But this is also a difficult thing because there are so many elements, so many factors, so many organizations which influence the chance on a disaster and which have to take measures to prevent disasters. Але в цьому також заключається складність проекту, тому що якщо ми говоримо про різні ризики, ми говоримо також про те, що дуже багато різних організацій з різним підпорядкуванням задіяні у процесі попередження і залагодження різних ситуацій, і тому ми мусимо якось комплексно дивитися на цю ситуацію і вирішувати її. So my colleague Širkom Meijer will talk later about this, how we organized it. But then the second thing is the population, because when a disaster strikes, it's the population who has to act. Отже, мій колега Ширком Мейєр пізніше розкаже, як ми організували саме цю роботу по попередженню і прогнозуванню ризиків. Але друга частина, яка є дуже важливою під час настання різних стихійних лих, є населення. І робота із самим населенням, як їм реагувати під час різних подій. So, after knowing which disaster can happen, after knowing which organization needs to be involved, it's also looking at
how the population can be better prepared for the situation when a disaster happens. І тому, коли ми вже знаємо, які, власне, ризики існують у тому чи іншому регіоні, після того, як ми знаємо, які організації задіяні у реагуванні на ці ризики, ми також мусимо працювати більше із населенням для того, щоб вони були інформаційно підготовленими, як діяти у випадку того чи іншого стихійного лиха. And for that part, we developed an application which Taïsieja will talk later about. І саме для цього ми розвинули або створили у нашому проекті додаток, про який я, власне, розкажу пізніше. And why does the European Union finances this project? It's because we take an innovative way in our project to involve all the organization and involve the public in developing a way to deal with disasters, and that's a method which our scientific partners of the TU Delft are involved in developing, and that method is after the project also available for other regions. І чому Європейська комісія, власне, фінансує цей проект? Це тому, що ми привносимо у процес вирішення різних ситуацій якісь певні інноваційні підходи по взаємодії різних органів, а також населення. І щодо цього активно працює наш партнер, це Делфтський технічний університет, який, власне, робить якусь платформу для спільного прийняття рішень населенням і виконавчими органами. І це саме та інноваційна частина, яка після завершення проекту може бути також поширена на інші подібні регіони чи ситуації. And then specific on Solotwino, there we look more in detail. As you know, Solotwino has to deal with partly collapsed salt mines, which is a very complicated situation in the village. І якщо ми говоримо вже про Солотвино, то це селище, в якому ми працюємо більше вже із деталями, із таким дуже близьким поглядом на ситуацію, яка там склалась, тому що ви знаєте, що в Солотвині проблема в тому, що частина шахт була затоплена, і через це там утворюються різні карстові провалля. Ну і населення має якось жити із цим і прогнозувати свої майбутні дії відповідно. And what we do there is we made that risk inventarization, we made maps of the situation, we gathered all the involved parties who are working in Solotwino, and we will have a conference end of January to agree with them on a plan for the future. І що ми саме робимо у Солотвині, це те, що ми зробили дуже ретельну деталізацію тих ризиків, які існують у Солотвині, а також були запрошені до дискусії усі стейкхолдери, так звані, зацікавлені сторони, які тим чи іншим чином задіяні у проблему вирішення ситуації у Солотвині. І, власне, навколо отриманих результатів буде проведена конференція, яку ми плануємо провести в кінці січня, і де всі зацікавлені сторони мають дійти до спільного рішення, як далі, власне, діяти у випадку Солотвина і як далі вирішувати цю проблему. Because in fact, Solotwino, it's a difficult situation, but it's also a good example to see how many different organizations are involved when there is a risky situation. It are the former salt mines, it's the local community, it's the touristic industry, it are other companies, it are the populations, it are the schools. They all have a position in that area, and to really make a difference and get a safer situation, you need to have agreement with all those people.
І якщо ми розглядаємо ситуацію в Солотвині, то, звичайно, вона є надзвичайно важкою і комплексною, але з іншого боку, саме ця ситуація дозволяє нам показати, наскільки багато організацій задіяні у вирішенні якоїсь проблеми. Ми маємо Солотвинське державне підприємство «Солотвинський солерудник», ми маємо місцеве населення, ми маємо туристичну галузь, яка активно там розвивається, але також просто жителів села, і, наприклад, школи. І кожен із них має свій інтерес у тому, щоб ситуація у Солотвині була безпечною. І тому при прийнятті будь-якого рішення, що стосується майбутнього цього регіону, ми мусимо прийняти до уваги також їхню думку, тому що ми не можемо нівелювати їхні інтереси у прийнятому майбутньому плані заходів щодо безпечного Солотвина. So we hope to get in January, when we have a conference in Solotwino, we hope to get an agreement with all the people involved on the future and a more safe situation in that area. Отже, коли ми будемо проводити конференцію на тему Солотвина в кінці січня, то ми маємо надію досягти спільного рішення із усіма цими зацікавленими сторонами і спільно знайти шлях і кроки до стабілізації ситуації в Солотвині і до його майбутнього, безпечного майбутнього. Yes, thank you very much. And наступне наше запитання буде, напевно, вже адресоване до пана Ширка. Окрім проблеми Солотвина, у процесі реалізації виникли і інші проблеми, зокрема, якась, можливо, дорожня карта або ота загроза, над чим зараз працюють і які рекомендації, можливо, напрацювали за ці вже 1,5 року. If you are talking about the project generally, the second question will be to you. And okay, we talked about Solotwino, but it is also some general problems in our region, and what it was already done about it in the project, and what is the future, how to find the solution for the different kind of situation in the Transcarpathian region. Thank you, Sasha. First, I want to say I love to be here, and I also love to be in Zakarpatті. Every time I come here, it's lovely. Zakarpatті is an interesting region with a lot of potential, but also with a lot of different kind of disaster risks, like floodings, also like landslides, like avalanches in winter. Maybe with the climate change, forest fires will be getting also an important factor. We don't hope so. And if you want to tackle those problems, you have to cooperate. You can't say one party is responsible for everything. No, you have to cooperate with each other with an multi-agency approach. So getting the different departments together, getting different agencies together who are important in prevention, in preparation, to plan what to do when something happens, but also in the response phase when okay, there is a flooding, what are we doing together? And Taïsією will translate us? Yes. Дякую, Олександр, за це питання. Я справді люблю Закарпаття і люблю кожного разу знаходитись тут. Але якщо ми говоримо про Закарпаття в цілому, то це дуже потенційний регіон для майбутнього розвитку, але також це регіон, який має багато ризикових, скажімо так, зон, так, або ризиків настання надзвичайних ситуацій. Наприклад, повені, суви ґрунту, чи селії, чи, можливо, із змінами клімату у майбутньому це будуть також лісові пожежі, хоча ми надіємося, що цього не відбудеться. Але коли ми говоримо про всі ці стихійні лиха і ризики їх настання, ми говоримо про те, що над їх вирішенням працює дуже багато різних організацій. І ми говоримо про те, що має бути спільне бачення, вирішення і попередження тої чи іншої ситуації, тому багато різних організацій мають співпрацювати між собою. І ця співпраця має бути ефективною, підготованою і, скажімо так, із спільними точками якимось.
дотику. So in this inter-agency approach, it's we assemble. That's the ideal situation, to have all those partners around the table, chaired by the government, so they can share the information and also make links between them, so we get a stronger preparation and response to disasters. І коли ми говоримо про ці багато агенцій і організацій, які задіяні у вирішенні тої чи іншої ситуації, ми говоримо про те також, що вони мають зустрітися за якимось круглим столом, грубо кажучи, так і з представником із кожної з цих організацій, очолювані адміністрацією, регіональною адміністрацією чи урядом, це вже залежить від рівня. І вони мають знайти спільні рішення, взаємодію налагодити між собою для того, щоб запобігти чи вирішити ефективно ту чи іншу ситуацію. And from the project, we are very pleased that our project partners, Taïsija and Valentin, managed to establish a platform at governmental level. So I think tomorrow morning we will have about a 6 platform meeting where all the different stakeholders sitting around the table, the State Emergency Service, the Director of Water Management, Environmental Service, and so on. І ми дуже вдячні, що нашим партнерам від закарпатської сторони, це Таїсієя Симочко, менеджер проекту, і Валентин Волошин, вони допомогли нам у створенні цієї платформи на урядовому рівні, тобто на рівні облдержадміністрації. І завтра, до прикладу, відбудеться наше, здається, вже 6-те засідання платформи, де запрошені представники ДСНСу, управління цивільного захисту, управління департаменту екології, екологічна інспекція, управління водними ресурсами, і на якому ми спільно вирішуємо питання щодо превенції чи запобігання якимось стихійним лихам у регіоні. And one of the topics we will discuss tomorrow is how we get a sustainable platform for the application that we have developed together with this platform. But if you make something, you should maintain it, and that is the discussion we have tomorrow. І одним із питань, яке ми будемо розглядати завтра, є власне передача власності, а також утримання платформи, яка буде створена, яка вже майже створена в рамках нашого проекту. Тому що коли ви щось створюєте, ви маєте передати, щоб воно ефективно функціонувало також у майбутньому, а не просто створити це як якийсь фіктивний результат проекту. Тобто тут йдеться про те, що оці розробки науковців міжнародних якось втілити на практиці? It will be about the scientific work to make the practical thing from the scientific work. The application. Yeah. Yes. Так, це саме про це йдеться. You can explain it better than we can because Taïsija has been in. Taïsiya's topic. Yeah, Taïsija is very involved in this topic, so. Так, я можу розказати це трохи більше, тому що я взаємодію тісно із експертом із Делфтського технічного університету, це Абія Оненчан, яка приїжджає час від часу в наш регіон і працює, власне, разом із іншими спеціалістами із Делфтського технічного університету над розробкою цього додатку. Це, власне, буде проста, зручна до використання будь-яким громадянином додаток для телефону, простий додаток для телефону, який буде інформувати людей про небезпеку затоплення в тому чи іншому регіоні. Додаток буде вимагати доступу до геоданих людей, де вони знаходяться зараз. І, наприклад, він буде оповіщати не всіх людей взагалом, у кого завантажений цей додаток, а тільки тих,
які знаходяться справді у зоні потенційного підтоплення. Також цей додаток буде виконувати інформаційну функцію, тобто люди, там буде декілька інструментів, за допомогою якого люди можуть знайти відповіді на такі найбільш важливі питання при настанні надзвичайних ситуацій. Наприклад, які речі потрібно мати з собою в першу чергу, як підготуватись до евакуації. І додаток також буде мати 3 різні рівні попередження про небезпеку. Перший рівень означає, що потенційно можливо у вашому селищі чи в місті, де ви знаходитесь, там протягом наступних декількох днів може значно піднятися рівень води. Другий рівень попередження буде означати, що будь готовий, май всі речі зібрані. І третій рівень буде означати, що, будь ласка, евакуюйся прямо зараз. А яким чином працюватиме? Тобто звідки будуть братися дані, можливо? Власне, це ми будемо обговорювати на завтрашньому засіданні платформи. Ми плануємо, що кожна із організацій, яка тим чи іншим чином і так надає цю інформацію, тобто це управління водними ресурсами, яке вимірює рівень води, це гідрометцентр, ДСНС, управління цивільного захисту, яке відповідальне за попередження населення, вони будуть кожен мати свою частинку у цьому додатку, яку вони будуть наповнювати. Також має бути якийсь адміністратор, який буде робити, скажімо так, узгодження цих даних і розміщувати їх у цьому самому додатку. А кожна людина, яка буде мати завантажений цей додаток на своєму телефоні, також може давати фідбек про реальний стан речей у тому чи іншому селищі чи регіоні. Вона може зробити фото, показати, що там, наприклад, дамба близька до прориву, або якісь інші речі може внести і повідомити. Також буде такий інструмент у цьому додатку, який називається SOS Message, тобто повідомлення про те, що ти потребуєш допомоги прямо зараз. І, скоріше за все, ці повідомлення, завтра ми ще будемо узгоджувати цей весь порядок, але, по ідеї, ці повідомлення мають надходити напряму до ДСНС. І оскільки людина буде надавати свої геолокаційні дані, то, відповідно, можна її зразу буде знайти, якщо вона знаходиться десь у надзвичайній небезпеці. Так? І центр швидкого реагування може зразу надіслати до неї. Якщо можна привідкрити таємницю, як називатиметься додаток? Робоча назва його Тиса, але в майбутньому ми ще узгодимо, як він буде називатись. Я думаю, Ширк ще не закінчив, так? Кілька слів про пророблену роботу, так, яка була протягом 1,5 року. Тому що ми бачилися із Ширком навіть кілька років тому, так, 1,5 року тому. Because we met 1.5 years ago on the press conference, and if you can say a few words about this way. Thank you. We've done a lot. And to be critical, I think, of course, we always can do more, but I think we achieved a lot. One of the things we did is that we have now a risk map, that we have a map where possible location for landslides are allocated, so we know where it's safe, unsafe at a certain degree. We have those maps. We trained people to do awareness campaigns with children. So in the last summer there had been children's schools, summer camps, in which children are made risk aware. What can happen? What should you do? Look around, just to make more aware of what can happen. And of course, I think a big thing is that we had this survey going on in Solotvino, where we asked people opinions about the risks around them and more questions. And we already see that there are some dynamics happening in Solotvino that they are, because if you ask somebody to think about something, people start thinking about something.
It happens to me, it happens with everybody. Таїсія will translate this Yeah. part. Отже, якщо ми говоримо про те, що було зроблено, дякую за запитання. Якщо ми говоримо про те, що було зроблено у проекті, звичайно, я відповім, що ми зробили багато. Можливо, можна було зробити ще більше. Я буду трохи критичний до нашої роботи, але те, що ми зробили, ми вже маємо перші результати, які нас дуже радують. Наприклад, ми маємо карту ризиків Закарпатської області. Наприклад, ми знаємо зони, які мають ризик, скажімо, там суву ґрунтів, так, чи ризик настання інших небезпечних ситуацій. Також велика робота нам була проведена по інформаційній кампанії, як, власне, діяти у різних надзвичайних ситуаціях. Минулої весни ми задіяли вчителів шкіл, а також активістів із певних громадських організацій, які були навчені нашими польськими партнерами, як працювати з дітьми, як інформувати їх про різні надзвичайні ситуації. І ці знання вже були використані під час літніх таборів деякими організаціями і певними школами. Тобто, в цілому, ми отримали дуже багато різних результатів, і одним із них, звичайно, буде і додаток, який буде так мати декілька функцій і виконувати декілька таких і інформаційну складову матиме, і складову попередження. А ще мене дуже радують, ми дуже задоволені тими результатами досліджень, які ми зараз проводимо у самому Солотвині, тому що уже саме проведення досліджень ми бачимо певні результати. Тобто ми ще не маємо остаточних результатів досліджень, але ми вже бачимо динаміку. Коли ти людей питаєш про певні питання, про те, як їм живеться у цій ситуації, що є найбільшим ризиком з їхньої точки зору, це примушує їх задуматись про своє життя. Тому що коли нас питають якісь питання, то я чи будь-хто інший починає задумовуватись над цими питаннями, власне. Так? І вже тут ми бачимо певну специфічну динаміку, що люди починають переосмислювати своє життя у цих умовах, і вони стають більш активними щодо своєї позиції, як би вони хотіли бачити подальший розвиток ситуації. Yeah, you notice I'm quite enthusiastic about what we did so far, and I keep on talking. And yesterday it took me 12 hours to come here back to Zakarpatті from my house, and I love to do it because I love to go here, this place, to Uzhgorod or to Solotvino or whatever, because we are making so much progress at this moment. One of the other progress points is that we are going we have now mapped everybody who is involved around the Solotvino case, and it's really complicated case because it's on state level, it's on governmental level, and it's on the municipality level. Ви бачите, що в мене багато ентузіазму, коли я говорю про досягнення нашого проекту. Вчора це зайняло 12 годин подорож з мого дому сюди на Закарпатті, але я кожного разу роблю це з радістю, тому що я дуже задоволений тими результатами, які ми отримуємо. І якщо ми говоримо, наприклад, про Солотвино, за цей період часу нам вдалося зробити, грубо кажучи, такий перелік або мапу всіх зацікавлених сторін, які задіяні тим чи іншим чином у вирішенні або взагалі у майбутнє прийняття рішення щодо Солотвина. І от коли ми будемо робити конференцію про Солотвино, ми будемо їх задіювати всіх для того, щоб всі інтереси були, скажімо так, враховані. Так, у нас, на жаль, закінчується ефірний час, і тому я попрошу від кожного кілька слів резюме, чого, можливо, ще очікують і над чим ще працювати, можливо, щось не згадали у процесі. Our FR time is going to end, and that's why I'm now asking only about the few words about the resume, general about the future of the project, or results of the project, or any other issue you didn't spoke right. Yes, we started from. Okay, I think we have succeeded in the project
if we have brought the people together for discussing a solution for the future of Solotvino, that's one thing. And the other thing is we have brought the people together to have a platform also in the future to discuss disaster risks, because that's something which will be ongoing always, and that's always needed. And the third thing is that we have, with the things we did, and especially with training the children and with the survey, that we also empowered the people that they are better prepared for disasters. Я думаю, що нашим досягненням є хоча б уже те, що ми досягли задіяності людей у вирішенні ситуації навколо Солотвина. Те, що ми досягли створення платформи для вирішення майбутніх ризиків Закарпатського регіону, оскільки такі ризики виникатимуть завжди. І третім нашим досягненням проекту є те, що ми передали знання, як працювати з дітьми, і ці знання можуть бути, ним можуть бути навчені діти, більш задіяні у тому, щоб, власне, реакції на потенційно небезпечні ситуації. І, власне, about the children, and the last one was? The whole population, that they are better prepared for disasters. І, власне, одним із найбільших наших досягнень є, що через всі ці речі ми досягаємо кращої підготовки населення до ситуацій, які настають. І що діти цьому навчилися теж так само, як діяти в складних ситуаціях. Yeah, for my part, I just want to add, we didn't change everything, and we didn't save Zakarpatті or something. We didn't do that, but we are glad to have made some changes, to put a stone in the river, to divert the stream a little bit. And I think that is only possible with the help of our Ukraine partners in this one, because they are really be the heart of the project. So that is Taïsieja, it is Valentin, and it's Stella Shekanova in Kiev, who is from the Geological Survey Institute. They really made a difference. Я хочу тільки додати, що ми не змінили, звичайно, повністю Закарпаття, ми не змінили якесь населення Закарпаття, але ми призвели до якихось певних змін. І, скажімо так, ми кинули камінь у річку, який трохи змінює течію цієї річки. І також ми дуже вдячні нашим українським партнерам, це Таїсією Симочко і Валентин Волошин із Закарпаття, а також Стела Шахунова із Інституту геології Києва і її команда, які важко працювали над тим, щоб досягти того чи іншого результату і, власне, вклали в це свої почуття і серце. Таїсія, ну і від вас кілька слів, щоб хотілося резюмувати. Якщо від мене кілька слів, це були дуже активними і насиченими 1,5 роки діяльності цього проекту. У нас було дуже багато зустрічей із різними стейкхолдерами на різних рівнях. Я дуже задоволена тим, що всі наші організації дуже активно відгукувалися на всі наші запрошення, вони активно взаємодіяли. І справді у нас виникли дуже хороші відносини, які дозволяють робити ці зміни і дозволяють досягати певних результатів. Тому що самі по собі, без підтримки всіх цих організацій, управлінь, їх очільників, ми б не змогли досягти цих результатів. Але всюди, куди ми приходили, ми мали відчинені двері, ми мали постійну, добре налагоджену комунікацію. І я надію, що в майбутньому ми зможемо так само закінчити цей проект, передати їм результати проекту і в майбутньому також спільно працювати над їх ефективним використанням для, скажімо, розвитку регіону.
Дякую кожному із вас, що прийшли. Я думаю, дискутувати можна було ще на 2 або на 3 програми наперед. Я ж нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні вийшов цілий спецвипуск ТОП-теми, який стосується міжнародного проекту щодо стратегії зниження ризиків від стихійних лих. Пам'ятайте, що наша безпека залежить від кожного із нас. Дякуємо міжнародним колегам, що звертають увагу на наші проблеми в тому числі. Стежте за анонсами ТОП-тем. Зовсім скоро зустрінемось в ефірі.